У цьому відео ти побачиш найнеобхідніші матеріали сьогодення. Чи можна тікати, якщо тебе зупинили озброєні люди в балаклавах для перевірки документів? Як захистити себе? Куди звертатись за допомогою? Почуємо голос адвокатів та політиків. І почнемо ми з юридичної частини та з Конституції. Конституція України гарантує права людини навіть під час воєнного стану. Так, стаття 64 дає деякі обмеження, але є статті, які не доторкані за жодних умов. Стаття 28. Кожен має право на повагу до його гідності. Ніхто не може бути підданий катуванню чи жорстокому поводженню. Стаття 29. Кожна людина має право на свободу та особисту недоторканність. Ніхто не може бути заарештований або триматися під вартою, окрім як за вмотивованим рішенням суду. Якщо вас схопила службова військова особа, по-перше, це стаття 426 Кримінального кодексу України. Частина перша. Перевищення службовою військовою особою влади чи повноважень. Частина 2 цієї статті наголошує: застосування насильства проти підлеглого карається строком від 3 до 7 років. А частина 5 в умовах воєнного стану від 8 до 12 років тюрми. Крім того, з 1 вересня 2025 року всі співробітники ТЦК зобов'язані носити бодікамери. Якщо стався конфлікт, військові зобов'язані мати записи. Відсутність відео вже порушення з їхнього боку. Адвокат Роман Ухов чітко пояснює: працівники ТЦК та СП не мають права самостійно затримувати громадян під час мобілізаційних заходів. Їхня функція – сповіщання, вручання повісток. Якщо особа в розшуку, затримувати має виключно Національна поліція. Якщо вас тягнуть у бус люди у формі без поліції – це викрадення людей. Крапка. Чи бачать ці злочини представники влади? Чи реагують вони? Гучну заяву зробив Олексій Гончаренко. Він пропонує ліквідацію ТЦК. І нам сьогодні треба розглядати тут, в Верховній Раді, закон про ліквідацію ТЦК. Я звертаюсь до міністра оборони Федорова, нового міністра. Ми почули, що навіть вже було доручення розібратися з бусифікацією. Ну ми очікуємо результатів. Результатів нема. 2 тижні тому в Дніпрі під час бусифікації вбивають громадянина України. І це якесь полювання на людей. Нам треба це зупиняти. Нам треба створювати нормальну систему мобілізації. Бусифікація – це ганьба. Це те, що негайно має бути припинено. Не можуть військовослужбовці ТЦК затримувати людей. Я мовчу про те, щоб бити їх або, не дай Боже, вбивати. Не можуть тримати незаконно в будівлях ТЦК СП. Так не може далі тривати. Я розумію, що когось дуже тішать ті корупційні, брудні потоки брудних кровавих грошей. Коли вся держава знає, скільки коштує вийти з бусика, скільки коштує вийти з будівлі ТЦК. І вся ця ріка цих грошей тече до самої гори, сюди, на Печерські пагорби. Ось подивіться також на Разумкова. Теж дуже красиві слова. Якщо депутат потрапив в ДТП – біда. Якщо поліцейський – біда. Якщо прокурор – біда. Якщо звичайна людина – біда. Тюрма. А тут все можна. Збили, дали по морді, запхали в буса. А скажіть мені, будь ласка, якщо хтось в цій залі піде когось запхає в буса, це що? Це викрадення людини, позбавлення волі, правда чи ні? Стоїть поліція, куди вони дивляться? Все в них гаразд? Так можна робити? Для всіх в Україні можна так робити? Чи тільки для окремої категорії громадян 46 тисяч ТЦК, які сьогодні мають все, що вони захотіли? Я звернувся до правоохоронних органів з запитом до Міністерства внутрішніх справ, щоб вони дали відповідь, як в нас відбувається закон. Для одних це закон, для ТЦК це папірець, яким можна сходити лише в вбиральню, не більше.
І, до речі, вчора піднімалися питання в залі, чому досі не розглядається закон про відповідальність за незаконну бусифікацію і за порушення прав громадян під час проведення мобілізаційних заходів. Я думаю, що це правильне запитання, і треба винести цей закон, проголосувати і прийняти це рішення в залі, щоб поставити нарешті крапку. Навіть у верхах уже не можуть закривати очі. Очільник парламентського комітету Данило Гетманцев нещодавно заявив: є неприпустимим порушення прав людей при мобілізації. Це явище, воно поширюється і воно є вкрай негативним, воно підриває і справедливість, і довіру до держави, воно підриває основи держави сьогодні. Ми не маємо говорити, як деякі наші представники, навіть нашої фракції, говорять про те, що так, це 1% від всіх випадків, і це ІПСО російська, і щось інше. Дивіться, це не ІПСО. Це конкретні випадки, які треба припинити. Президент, чітко охарактеризувавши це бусифікацією, дав доручення Федорову ще місяць тому вжити заходів щодо припинення цього явища, цієї ганьби. стоп! Вдумайтесь, це слова представників влади. Отже, влада знає, але поки нічого не змінюється. Що їм заважає прийняти важливі рішення? Поділіться своєю думкою, я буду чекати на ваші коментарі. Окрема тема – це омбудсман України Дмитро Любенець, який встає на бік громадян та який заявив про випадки по всій території України. Якщо порівняти початок повномасштабної агресії з боку Російської Федерації і сьогоднішній день, то кількість скарг на ТЦК та СП зросла у 333 рази. Щодо найбільш поширеними скаргами є незаконне обмеження свободи пересування під час затримання, доставляння військовозобов'язаних до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, поверхневе проведення медичних оглядів військово-лікарськими комісіями, порушення під час розгляду питань надання відстрочки від призову, незаконне утримання осіб у приміщеннях ТЦК СП до моменту відправлення у військові частини. Окремо хочу зазначити, що у нас є непоодинокі випадки щодо незаконного забирання приватних речей, наприклад, мобільних телефонів. Останнім часом ми масово фіксуємо, що працівники ТЦК СП діють без розпізнавальних шевронів. На жаль, в 2025 році ми побачили масово, що працівники ТЦК СП закривають обличчя, що є прямим порушенням, на мій погляд, як статуту, так і діючого законодавства України, для того, щоб унеможливити ідентифікацію осіб, які порушують права громадян України. Неодноразово ми фіксували, що затримання, так названо затримання, перевірка документів, обмеження волі відбуваються виключно групами сповіщення ТЦК СП без фізичної присутності працівників Національної поліції. Так само я завжди наголошую, що це є пряме порушення прав громадян України, бо згідно діючого законодавства перевіряти документи мають виключно органи правопорядку. Це прописано в Конституції, в діючому законодавстві. Більше того, в Конституції чітко зазначено, що не можуть приймати участь в обмеженні прав працівників військових частин, а працівники ТЦК СП є військовослужбовців військових частин. Таким чином ми бачимо, що є системне порушення прав громадян України. Отже, поки влада працює язиками, головне питання на сьогодні залишається відкритим. Що робити, коли вас оточили невідомі люди в масках? Тікати чи стояти на місці? Куди звертатись за допомогою? Чи існує юридичний алгоритм дій в таких обставинах? Так, існує, і зараз завдяки нашому каналу ви його узнаєте. По-перше, поводьте себе спокійно, не провокуйте. Якщо є можливість піти без ризику для життя, ідіть. По-друге, вмикай телефон на запис. Це твій
головний доказ. Третє. Запам'ятай головне. Запитай, де поліція? Якщо поліції немає, вимагай припинити незаконні дії. Четверте. Вимагайте складання протоколу про адміністративне затримання. Без протоколу це викрадання. По п'яте. Не тікай, якщо це провокує насильство. Тікати можна лише якщо тобі прямо загрожує фізична розправа і ти в безвиході. Але пам'ятай, втеча може бути розцінена як опір, хоча ТЦК не мають права тебе переслідувати. Але якщо ж ви все-таки почали тікати, біжіть в людні місця. Люди зазвичай приходять на допомогу. Але що робити, коли вас вже схопили і намагаються затягнути в авто? Ось поради для протидії та виживання. Не дай себе затягнути. Упріться ногами в землю. Хапайся за будь-які нерухомі предмети, стовпи, паркани. Питай, хто ви, по якому праву? Покажіть посвідчення. Якщо це представники ТЦК, вони зобов'язані мати при собі службові посвідчення. Але якщо почалося фізичне насильство або вас б'ють, ви маєте право на самозахист. Стаття 36 Кримінального кодексу України. Основна порада – не бий першим, це важливо. Кричи «допоможіть» або «вбивають». Це може допомогти привернути увагу. Увага! Важливе попередження. Пам'ятайте про відповідальність. Якщо ви застосуєте силу до військовослужбовця, це може кваліфікуватися за статтею 114 частина 1 Кримінального кодексу України перешкоджання діяльності ЗСУ. Термін від 5 до 8 років. Тому самозахист має бути виправданим і пропорційним загрозі. Дуже важливе питання, куди звертатись за допомогою. Насамперед, дзвоніть на цілодобову гарячу лінію безкоштовної правової допомоги. Освічені юристи підкажуть вам, як діяти. Далі обов'язково пишіть омбудсману України на електронну скриньку або через офіційний веб-сайт. Додавайте фото-відеофіксацію та контакти свідків. Не мовчіть. Звертайтесь також до правозахисних організацій, наприклад, до юридичної сотні. Не зволікайте, фіксуйте все та відсилайте. Правопорушники мають бути покарані. Друзі, я дуже радий, що ви додивилися до кінця. Сподіваюсь, це відео допоможе вам при зустрічі з ТЦК. Переконаний, що ви тепер знаєте свої права і не дасте себе залякати. Підписуйтесь та пишіть коментарі, якщо вам не байдуже майбутнє України.